Руський воєнний флот до дна. Сьогодні в Хмельницькому відбулося спецпогашення поштового набору «Руський воєнний флот до дна». Він складається з поштового блоку, двох листівок і конвертів, розповіла директорка Південно-Західного регіону «Укрпошти» Олена Дорошенко. За штемпелем першого дня на спецпогашення прийшла студентка Анна Цимбалюк. Це моя перша марка. В родині їх ніхто не колекціонує, але я впевнена, що після сьогоднішнього дійства я стану першою. Анна говорить, спеціально вирішила збирати марки від Дня пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Україна разом з Європою мали нелегкі часи, і нині щитом для України є наші Збройні Сили України. Тобто це те, що дарує світові волю та незалежність. І у такий день саме спецпогашення цієї марки набуло особливого значення, тому що це важливо, і пам'ятати про це теж дуже важливо. Марка «Руський воєнний флот до дна» вийшла мільйонним тиражем і, зі слів директорки Південно-Західного регіону «Укрпошти», є продовженням серії поштових марок воєнного часу «Руський воєнний корабель». На ній зображені кораблі, які вже пошкоджені або знищені і стали вагомою втратою для ворожого флоту. Але і що цікаво, є ще одна ціль, яка не пошкоджена. Це фрегат «Адмірал Макаров». І цей фрегат зображений на цій марці. І ми дуже віримо, що буде так, як і з іншими кораблями. Ворог боїться Чорного моря. Ми всі віримо, що прийде час, коли ворог буде боятися і Азовського моря. І ми всі віримо, що дуже скоро прийде час, коли ворог покине територію української держави. Поряд із новим поштовим набором в обіг, зі слів Олени Дорошенко, сьогодні випустили поштову рамку з марок серії воєнного часу. Її вартість – 1500 гривень. 1000 гривень з продажу кожного екземпляру спрямують на закриття збору на машину механізованого розмінування для ДСНС України. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.